привіт! Мене звати Саша Гурж, я тревел-агент, а це готель Double Tree by Hilton. В цьому готелі я був рівно 2 роки назад, на початку сезону, і повернувся сюди знову вже в 2023 році. Покажу вам, що змінилось в готелі, покажу вам територію, покажу пляж. Якщо буде можливість, покажу номери. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на інстаграм та погнали на огляд! Готель Double Tree by Hilton розташований в самому центрі міста Кемер. Якщо ви шукаєте готель в центрі міста, щоб можна було кудись вийти ввечері погуляти, сходити в нічний клуб або ж просто придбати сувеніри на подарунки, то це якраз про наш готель. А парки розташовані в лобі, у нас тут імпортний алкоголь, а всі газовані напої в склі або в металі. Лобі готеля досить невеликого розміру. До речі, коли я тут був 2 роки назад, при в'їзді була така жовте раритетне авто. Зараз його немає, бачу, вже прибрали. Проте побачимо, що змінилося в готелі ще за ці 2 роки. А ось ліфт, які піднімають вас на ваш поверх. Ось рецепція готелю, і поруч, окрім бару, є ще кондитерська. Тут для вас приготують натуральну зернову каву, є лимонади, тістечка та різні інші снеки. І відразу можливість вийти на терасу. Тераса, де можна перекусити, випити каву. Відкривається чудовий вид на територію готелю. На момент зйомки інспекції в готелі була головний менеджер, тому пропоную разом послухати про новинки та про зміни, які відбулись в готелі за останні 2 роки саме від неї. С того, что мы в 2018 году присоединились к группе Hilton и сделали полную реновацию. Мы реновировали абсолютно все. И территорию, и номера. Номера я вам, к сожалению, сегодня показать не смогу, потому что отель заполнен. Но если у вас будут какие-то вопросы, вы можете мне написать, и я вам отправлю фотографии. Они у нас реальные, все как там или есть. Если говорить о номерах в целом, то у нас минимальная категория номера – это стандарт. Категория номера «Естрю», она у вас так называется в продажах. Они у нас есть с видом на горы, на море, с боковым видом на море и на бассейн. И здесь сюрпризов никаких не будет. То, что гости бронируют, то они и получают. Следующая категория номера у нас «Делюкс», он немножечко больше, чем стандарт. И максимальное размещение, возможно, в семейном номере. Есть семейные номера, дуплексы, лестница. Это тоже очень важный момент при продаже. Поэтому, если вам нужны будут фотографии, напишите мне, я вам отправлю. Есть 2 особые категории номера. Одна из них – это Oktoberfest, номер с пивным уголком. В номере есть 8-литровый бочонок пива и закуски, и все это пополняется по мере необходимости. И второй особый тип номера – это Corner Deluxe, номер с прямым видом на море, гардеробный и джакузи. Такой номер мы можем предлагать молодоженам или молодым парам. Вообще во всех номерах у нас стандартный набор – это сейф, мини-бар, чайный кофейный набор, тапочки. Халаты мы гостям отправляем бесплатно, но под запрос. Это связано с хилтоновской концепцией защиты окружающей среды. После каждого гостя нам эти халаты нужно стирать, и даже если мы ими не пользуемся, чтобы лишний раз не тратить воду, энергию, чтобы не делать лишний выброс в природу химикатов. Мы халаты предоставляем только тем гостям, кто ими на самом деле будет пользоваться. Но это все бесплатно. Что еще гости могут запросить в номер бесплатно? Это гладильная доска и утюг, и такие полезные мелочи для малышей, как коляски, кроватки, горшочки, ванночки. Это все у нас бесплатно в отделе по работе с гостями можно получить. Если мы говорим о нашей концепции, это утро все включено. На завтрак и на ужин основной ресторан работает в формате шведского стола. В обед у нас каждый день проходит фестиваль уличной еды. Что это значит? На террасе основного ресторана стоят фудтраки. Машинки, в которых гости могут попробовать кухню из разных уголков мира. Это мексиканская, бельгийская и так далее. Все это, естественно, в концепцию входит. Параллельно с этим работает чайный стол, есть детский буфет. По напиткам вы можете, не отходя далеко от бара, посмотреть все напитки, которые у нас в стоимость входят. Я уверена, что каждый гость найдет что-то для себя у нас.
есть шоколад ручной работы, есть вкуснейшее мороженое 12 видов в течение всего дня, есть кофейня, в которой мы предлагаем более 70 видов кофе каждый день, пивной сад с импортными сортами пива, такие сорта, как Гиннес и Эрдингер, у нас в концепцию входят. Если мы говорим о анимационной программе, то дневная анимационная программа у нас «Софт», вечерняя представлена профессиональными приглашенными шоу, живая музыка, дискотека и диджей каждый вечер. Пляж «Ганчик», у нас пляж полностью покрыт деревянным настилом, я вам сейчас покажу, то есть пляжаки стоят на настиле, гостям из коляски, не людям с ограниченными возможностями, достаточно удобно. Наш готель розташований 50 кілометрах від міжнародного аеропорту Анталія. І якщо ви будете їхати загальним трансфером від туроператора, то розраховуйте на час дорозі приблизно година 20, година 30, і це при умові чекання туристів в аеропорту та заїзду в інші готелі. Проте я вам особисто раджу замовляти індивідуальний трансфер. На виході із аеропорту вас зустріне з табличкою «Наш водій» і швидко та з комфортом за 40 хвилин довезе вас від аеропорту до готелю. До речі, одразу на виході від рецепції до основного басейну у нас знаходиться невеличкий Kids Club, і саме в цій частині зараз проходить дитяча анімація. Якісь конкурси, ігри для діток. Тут у нас відразу спа-центр, басейни, критий басейн і основний басейн з гірками. А якщо вас цікавить відпочинок в цьому готелі, то пишіть мені в Viber, мої контакти є в описі під відео, і я прорахую цей або будь-який інший готель на потрібні вам дати, на ваш склад сім'ї та з найближчого до вас аеропорту. А взагалі сама територія готелю невелика. Невелика, але вона така компактна, тут так все зручно. Основний басейн, анімація, гірки, Kids Club, все є. І, до речі, місця вистачає абсолютно всім. До речі, в готелі безліч барів, куди ви не пішли, кругом буде бар. Будь-то лобі, тераса, басейн, пляж, сцена. Кругом є бар, на кожному барі є імпортний алкоголь і смачні коктейлі. І відразу виходимо з вами до пляжу. Наш готель розташований на першій береговій лінії, має власний приватний пляж. Минулого разу був пляж, був, як на мене, замалий. Побачимо зараз, що з того часу змінилося. А вздовж пляжу у нас є шезлонги, є гамаки. В принципі, поки що місця достатньо. Сподіваюся, проблем з цим не буде. А до речі, туристів дуже багато. Готель зараз на 100% загрузці. І зона фастфуда. Саме в цій частині у нас проходить обід. Сніданок та вечеря проходять в головному ресторані, а обід в цій зоні в форматі фестиваля вуличної їжі. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там, в закріплених сторіс, саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. На превеликий жаль, мій коротенький випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. І найближчим часом відпочивати в цьому готелі будете саме ви. А я вам з радістю поможу організації ваших відпочинків.
Мене звати Саша Гуржій, від вас лайк, наступної зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!